ми прийняли рішення організувати такий конкурс. Я думаю, що це фантастична ідея. Так. Мені дуже подобається. Так. От уявити собі, що тут будуть ходити керівники держав, гості України, і будуть бачити оцю всю творчість. Так. І як це вони побачать, не закохатися в Україну буде просто неможливо. Наших людей, наш прапор, наших дітей і наших дорослих. Подобається вам демонстрація? Так. Да. Малювати подобається? Так. Да. Хто вже малював? Сашенька, ти малювала? Можеш показати мені свій малюнок? Іди, два малюнки. Вона вже другий малюнок. І тут бачите? Всі різноманітні України. І Дніпро, і Одеса, і Крим, і Донбас, і Харків, і Луганськ, і Суми, і Київ, і Львів. Так. А це хто малював? Це наша школа, що вона малювала. Про Майдан. Малювали про вільну Україну. Дуже на тебе схоже, ти знаєш? Як тебе звати? Настя. Ти звідки, Настенька? Києва. От дуже гарно в тебе випадку. З Києва. Із Криму, із Києва, так? Ліза, оця там Києва. Так, я мама. Ти козак? Малює Богдана Хмельницького. Переселили. Радий бачити тебе. Ти звідки? З Донецька. Донечка. А зараз живеш в Києві? Супер. Діти, увага. Раз. Чіз. Чіз. Є, супер.